спортивний та активний. Цього року Кам'янець-Подільський вирішив здивувати перших мандрівників не історією, а спортом. Тож із гаслом туристичного сезону не мудрували. Назвали Кам'янець спортивний, Кам'янець активний. Кожна людина, яка думає про майбутнє, вона має думати про те, що людина має бути активною і спортивною. Нас так якби підтопнуло на це те, що в цьому році наші паралімпійці на Олімпійських іграх виграли, наші футболісти стали олімпійськими чемпіонами. Коли загальний аналіз ми зробили по всіх наших спортсменах, по нашому університету, ми зрозуміли, що найбільша кількість призерів європейських, світових рекордів встановлено теж з міста Кам'янець-Подільського. І тому ми вирішили от іменно цей сезон туристичний розпочати з такого активного виду і активних видів спорту. Відтак туристів закликатимуть до активного відпочинку, а самі вже показують приклад. Цього року у Кам'янці-Подільському замахнулися одразу на два рекорди. Найбільша кількість людей, що стрибають одночасно на скакалках та займаються йогою. Та встановити вдалося лише один. Аби втерти носа попереднім рекордсменам зі столиці, за скакалки взялися кам'янецькі посадовці, спортсмени, студенти та школярі. Це зайняло небагато часу. Я за 3 дні навчився скакати на скакалки, спеціально для цієї події. Підготовка рекорду у нас зайняла десь біля 2 неділь. Взагалі з наших, з виконкомівських, ніхто не готувався, ми перший раз спробували, вийшлося і вирішили, що ми підемо теж на рекорд. Нам вже стало традицією, протягом 6 років ми завжди на день відкриття міста або на відкриття сезону створюємо такі умови, щоб якийсь рекорд був занесений в книгу рекордів. Одночасно стрибали впродовж 1 хвилини. Усього 1488 осіб. 4, 3, 2, 1. Рекорд установлений! Маємо найбільшу кількість людей, які одночасно стрибають на стрибалках. За всіма правилами встановлення рекорду були вимоги такі, щоб стрибали одночасно і не менше 1 хвилини. Я хочу сказати, що сьогодні ми оголошуємо рекорд не новий. Такий рекорд був встановлений в Києві в 2013 році у кількості 352 особи. Очевидно, що сьогодні естафета цього рекорду переходить до Кам'янця-Подільського. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. Та без історичного колориту відкриття туристичного сезону не обійшлося. Тут запрошують на справжній археологічний пікнік. Своєрідний фестиваль у фестивалі у Кам'янці-Подільському відбувається вже 5-й рік поспіль. Цього року тут обіцяють повне занурення у 18 століття. Чим ще дивуватимуть? Підемо подивимось. Історія, до якої можна доторкнутися – варіння дьогтю, плетіння гобеленів, виготовлення стріл та свічок. І ще багато-багато інших історичних експериментів. Усе це відвідувачі старого замку могли спробувати зробити власноруч. Хмельничанка Юлія, яка тут вперше, обрала каліграфію. Дізналася, як римському писати 1000. Це називається, точніше, це виявляється як проста літера «М». Ось писала клинописом, але я писала своїм шрифтом, бо мені хотілося саме так. Написала «Поділля центр». Навчає краснопису усіх охочих пан Дмитро. Каже, найскладніше у цій техніці – приборкати гусяче перо. Перо – це незвичайна ручка, ним треба дуже довго писати, щоб зрозуміти всі нюанси. Саме каліграфія займаюся 4-й рік і досі продовжую навчатись, тому що є ще багато нюансів, які я ще не до кінця освоїв. Дослідження проходять і досі. Тому що шрифт, який ми пишемо, скоропис, він ще вимагає такого гарного дослідження, тому що на теренах України його дослідили мало. Ми вже перечитали багато монастирських книг, вивчали листи того часу. Якраз на основі них створюємо той шрифт, який ми зараз пробуємо відтворити. Тим, кому каліграфія видалася не під силу, може неподалік придбати спеціальні листи та грамоти під старовину та завірити їх справжнім сургучем. Сургуч – це такий матеріал, зроблений з різних твердих смол з деревини. І так в середньовіччі запечатували закриті листи, теж завіряли документи. Зараз просто його важче знайти, тому що його використовують зараз тільки в декоративних цілях, а лише вина також закупорюють і все. У цьому куточку найгарячіше – це стародавня похідна кухня. Тут демонструють, як кували наконечники для стріл, леза ножів та навіть підковки на чоботи. А ще, як відливали зі свинцю справжні кулі.
плавиться, потім заливається в спеціальні кулеліки. От, і ви бачили, от, як можна отримати кулю. Під різні калібри існували різні кулеліки. Цим займалася адміністрація армії, так? Тобто вони виготовляли і зберігали в бочках певний запас таких куль. Але кожен солдат сам мав до свого мушкета кулеліку і міг в години спокою відлити собі з запасів свого свинцю стільки куль, скільки треба. Наприклад, козаки, вони зазвичай самі собі відливали кулі, тому що від держави вони не отримували цих запасів, а самопали мали різноманітні на своєму озброєнні, тобто на відміну від європейської піхоти, яка отримала від короля однакові самопали приблизно одного калібру там, чи декількох калібрів, то козаки купували самі самопали і відливали кулі самі для своїх самопалів під ті калібри, які їм треба було. Майданчик юного археолога – улюблена розвага дітлахів. І хоча поле для розкопок штучне, усі знахідки справжні. Переконався у цьому і Павло, який навідався до Кам'янця зі столиці. Я знайшов горшок, ну, кусок від горшка, 6 тисяч років. Тобі було цікаво? Так. Да. Основна задача цього майданчика – це показати власне дітям, для того, щоб вони орієнтувалися в археології, як відбувається процес від знайдення знахідки у землі і аж до його передачі до фондів музею. Тобто весь процес, який проживає експонат від його знайдення до його експонування. Зокрема, дітям пропонується на імпровізованому майданчику, який засипаний піском, для того, щоб легше дітям було дістати речі, які там заховані. Вони його викопують. Далі за допомогою щіточок обмітають його, тобто проводять камеральне опрацювання, відбуваються заміри, візуальний огляд предмета, всі ці дані вони далі вносять в інвентарну картку, за допомогою якого справді передаються речі до фондів музею. А вже надвечір увесь Кам'янець-Подільський затанцював. Запальні танці із венесуельсько-українським акцентом подарував відомий хореограф Амадор Лопес. Усі змогли долучитись до флешмобу та майстер-класів від знаменитого танцівника. Загалом увесь цьогорічний фестивальний сезон планують зробити масштабним і видовищним. Вже за тиждень тут запрошують одразу на два фести – мистецький «Петроманія» та вже традиційний міжнародний лицарський фестиваль «Форпост».